Більше 40 питань порядку денного розглянули депутати на останньому п'ятому засіданні першої сесії Славутської міської ради. Розглянути і кадрове питання на посаду керуючого справами виконкому затверджено Наталію Швець. Детально на засіданні депутати розглянули та затверджували міські програми, що стосуються різних сфер життєдіяльності громади у 2021 році. Крім того, у зв'язку з потребою військової частини 3041 прийнято рішення про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної у державну власність будівлі поліклініки до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України. 15 голосами депутатів бюджет Славутської міської територіальної громади на 2021 рік затверджений. Своїми враженнями про досить довготривалу першу сесію поділився голова постійної комісії з питань законності та правопорядку Денис Маслій. П'яте пленарне засідання пройшло в робочому режимі, скажімо так. Дійсно, підготовка до цього засідання була насправді така, скажімо, складна і важка, тому що комісіям треба було розглянути більше 50 питань. На сесію було винесено 48 питань, і ще до цього деякі питання були виключені вже на сесії. Майже всі питання, які розглядалися на цьому пленарному засіданні, були пов'язані з прийняттям бюджету. Це програми міста. Тому практично всі питання стосувалися бюджету. Ну і дійсно ж сам проект бюджету був все ж таки прийнятий, тому можна привітати славутичан, що місто отримало бюджет на 2021 рік. Цей склад депутатів відпрацював бюджет в комісіях, і я скажу, що дійсно отримання бюджету це є певна ознака того, що всі депутати працюють і намагаються зробити так, щоб 2021 рік був все ж таки кращим, ніж 2020.